Запорізькій області з пологовими будинками немає, ну, таких проблем, як, наприклад, можна сказати, в Кіровоградській області, де там можуть деякі пологові надавати всього там 20 пологів на рік. Ні, в Запорізькій області все добре, і ті лікарні, які у нас були законтрактовані в минулому році, вони також отримують цей договор в цьому році. У нас є, ну, там декілька закладів ще є на розгляді, але переважна більшість, 12 закладів, вони вже очікують договір, і, ну, одразу, як тільки ми наступний етап контрактування запускаємо через день, вони автоматично вже цей договір можуть отримати.